Пожежа в Чорнобильській зоні триває вже кілька днів. На даний момент відомо, що горять сотні гектарів лісу і торфовищ. Про це повідомляє Міністерство захисту довкілля. Площа загорання збільшилася до 550 гектарів через несприятливі погодні умови. Для ліквідації пожежі залучено понад 200 людей та 50 одиниць техніки. Посилено контроль за радіаційною ситуацією на території. Автоматизована система контролю радіаційного стану здійснює постійний моніторинг на 39 пунктах, щогодини оновлюючи дані в диспетчерському центрі. У разі надзвичайної ситуації дані оновлюються щохвилини. Всі працівники, що беруть участь у гасінні, забезпечені засобами захисту органів дихання. Державне агентство з управління зоною відчуження запевняє, що ситуація контрольована і загрози критичним об'єктам немає. У разі необхідності вони готові швидко реагувати. Згідно з онлайн-мапою пожеж, у Чорнобильській зоні зафіксовано кілька десятків осередків займання. Пожежі також спостерігаються в Приварському та Вишгородському районах, де горить суха трава та торфовища. Однак КМДА запевняє, що забруднення повітря відсутнє, а радіаційний фон залишається низьким.